При в'їзді до Нетішина нині перевіряють документи у всіх, хто хоче заїхати до міста. Дивляться реєстрацію та перепустки на роботу. На блокпосту поліцейські працюють у дві зміни по 12 годин кожна, каже заступник начальника Нетішинського відділення поліції майор Андрій Кондратюк. На блокпост заступають один працівник національної поліції, це незмінно, два працівника національної гвардії і один працівник надзвичайних ситуацій, по надзвичайній ситуації, рятувальники. Щодо їхньої діяльності, вони направлені на пропускний режим виключно мешканців міста Нетішина. Що стосується транспортних засобів, які завозять продукти харчування, то допускається заїзд цих транспортних засобів тільки при пред'явленні накладних. Карантин змінив звичний ритм життя, каже пенсіонер з Нетішина Анатолій. Немає ж ніякого сполучення, не можна не поїхати ні до кого, ні до тебе ніхто не приїде. Родичі живуть у Рівному, вже давно ти хотілося поїхати на поминальні дні, провідати батьків. Кожні роки їздилося все, а зараз не можна. Жителька Нетішина Надія каже, карантину дотримуватися важко. Я, наприклад, така людина, що люблю ходити, то саме, в хаті сидіти – це для мене катастрофа. Ну, що робити? За себе переживаєш, за дітей, за внуків. Мусиш, куди діватися. Гуляти не виходжу, тільки якщо травмагазин, пробіглася, аптека. Серед 26 хворих на COVID-19 у Нетішині троє працівники робочого складу Хмельницької атомної електростанції, каже заступник генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. Додає, 30% персоналу вивели на віддалений режим роботи. 32 особи критичного персоналу ізольовані в закритому готелі. Критичний персонал – це персонал, який управляє реактором, турбіною, начальники змін блоку станції. Там проводиться їх і харчування, і передзмінний медичний огляд, окремий транспорт виділений для них. Вони приїжджають на станцію через окрему прохідну, мінімізований контакт з іншими посадовими особами і взагалі працівниками ХАЕС, обмежено спілкування не тільки по дорозі, а й на робочих місцях. Критичний персонал перебуватиме в ізоляції до 15 травня. Потім ротація, додає Богдан Шмигельський. На випадок критичної ситуації застосують так званий план Б. У нас є план заходів, розроблений для ізоляції персоналу на території станції. Тобто визначено перелік посад з прізвищами, заходи по їх розміщенню, харчуванню, всі гігієнічні необхідні потреби. Ось він нас готовий, лежить на випадок аварійної ситуації. У Нетішині тих, кого можна було, відправили працювати дистанційно. Ті, хто повернувся з відряджень, перебувають на двотижневій самоізоляції, каже нетішинський міський голова Олександр Супронюк. Додає, в місті організували масовий пошиб засобів індивідуального захисту. Розгорнули виробництво власне захисних костюмів, масок, бахіл і так далі, тобто всіх захисних цих засобів на базі шкіл територіального центру. За рахунок цього ми маємо зараз досить великі запаси на кількамісячні, навіть по багатьох позиціях, на півроку, на рік. І маємо змогу розгорнути виробництво буквально за 2-3 дні. При наявності тканини ми можемо шити сотні костюмів при необхідності. Житель Нетішина В'ячеслав каже, не хворів на грип чи застуту років 20. Додає, карантину дотримується. Заходи, які вживають у місті, вважає доцільними. Ніяка болячка мене не візьме, але я все одно дотримую хоч як потихеньку. Але оці заходи, які зараз в Нетішині, я їх підтримую, тому що стратегічний об'єкт і повинно бути усилене. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.